На початку наступного тижня понад 1000 жителів Приморського району отримують допомогу. Наразі ж на території Нового Ринку волонтери та працівники соцструктур формують продуктові набори. Картопля, олія, мука, крупи тощо – усе це залишалося на складах дитсадків через карантин. Тепер же рішенням виконкому направиться нужденним. Їх розбили на три категорії – це люди з інвалідністю, літні одесити та багатодітні сім'ї. Ще частину продуктів надали волонтери. Вчера нам только завезли все продукты. Было 22 машины, мы очень успешно все разгрузили. Вот, поэтому сегодня мы сортировали полностью все крупы крупам, соответственно, сок соку и прочее. Вот, поэтому сегодня у нас четкий подсчет по факту, как оно есть. Вот, и дальше уже идет распределение в зависимости от категории, на которые мы будем развозить сами продукты. У нас есть сообщество предпринимателей, которые помогают машинами, и другие люди тоже. Вот, поэтому у нас сейчас город очень хорошо сплотился, и мы все вместе коллективно объединились для того, чтобы максимально эффективно проработать по городу. Реалізується ця акція і в інших районах Одеси. Розвезення продуктових наборів наразі на різних стадіях. Проте до кінця наступного тижня отримати соцдопомогу мають вже у всіх куточках міста.